Фармадол. Таблетки від головного болю. Це відео Руслана зняла майже одразу після обстрілу, коли зрозуміла, що кінцівки вже немає, і миттєво відправила його брату. Я розуміла, що я можу не доїхати, і я хотіла, щоб він це дізнався там не просто з якихось слів, а що я була дійсно з таким пораненням. Потім, коли мать йому, він там починав мені дзвонити, мені казали, телефону вже поряд не було. Руся весь час залишалася при тямі. Свідомість втратила лише дорогою до лікарні у Миколаєві. Я зрозуміла одразу, що ноги не буде, але я приходжу до себе, зв'язана, я починаю тягнутися. І коли рука вже починає за... Я тоді вже перший раз заплакала, і в Миколаївському шпиталі я перший раз подзвонила брату. Ну, ми плакали дуже сильно. Далі дівчину військову чекало 5 операцій. Страшні фантомні болі, які не згасали навіть після знеболювальних. І небажання жити далі. Було дуже важко. Я не їла, не спала, нічого. Як і всі люди, які схожим випадком. Це дуже важко. Рідний брат Владислав не відходив від Руслани і допомагав їй в усьому. Завдяки брату, друзям і побратимам, тисячам людей, які постійно писали слова підтримки, дівчина почала повертатися до життя. Так, незламна Руся почала вчитися приймати себе нову. Далі були важкі дні реабілітації та тренувань. Перші кроки на милицях. Перші кроки на новій залізній нозі. За довгий крок правою ногою. Хороший крок. Процес реабілітації триває й досі, вже більше, ніж півроку. Але Руся не збирається здаватися. Вона радіє життю. В неї з'явилися нові мрії, цілі, друзі, поїздки. Але все це завдяки постійній боротьбі із власними страхами. Далі! Два! Один! Пішла! Пішла, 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 пішла! Молоде! Пішла. Не, нормально, розбирай. Слухай мене уважно. Ти відпускаєш. Вже! Три відпустила! Із залізною новою ногою ця сильна та смілива красуня із Одеси навчилася робити своє життя щасливим. Зараз вона стала частиною команди Українського центру протезування «Superhumans», де раніше сама проходила протезування та саме там робила свої перші кроки. Тепер вже черга Руслани допомагати військовим, які лише починають цей складний шлях. Її хоробрість, сила духу та любов до країни допомагає іншим почати життя спочатку. Бо вона мимоволі стала символом незламності і віри. Ну ось вона, друзі, незламна Руся. Оця незламність, сила, віра, молодість, краса. Я тобі від усієї команди сніданку і від себе, бо ми тільки познайомилися з тобою, просто хочу сказати величезне дякую. Дуже правда, дякую. Це від щирого серця, дуже бо ти ну, реально величезний приклад для багатьох людей. Для багатьох. Саме от те, як ти прийшла з точки А в точку Б. Розкажеш трішки про це? Давайте. Дуже дякую за те, що пригласили, дуже приємно. Трішки подивилася свій сюжет і трішки розгубилася, тому що згадала весь той час і всередині все перевертається. Само... Слухай, ну от у тебе ж, ти ж пам'ятаєш ці моменти фіксації, да, фактично, коли ти не знала, що буде далі, а потім зараз ти Таруся. Після якій пишуть хейтерські коментарі, чого ти там в Ізраїлі відпочивала, та, і ти зараз на це отак реагуєш легко. Де у тебе відбулося це? На момент, напевно, прийняття себе. Після мого поранення в моєму житті все змінилося, і я зрозуміла, що немає часу просто витрачати його впусту. Треба рухатись далі, а погані люди завжди будуть, погані думки. І...
Зараз графік у тебе просто шалений, шалений. Тебе додзвонитись, дописати щось там, десь в дорозі, кудись дуже їдеш. Дуже складно. Як у тебе зараз день, з чого складається? Які у тебе справи, чим займаєшся? Взагалом, більшість часу я провожу в Superhumans. Це моя основна робота, це моє саме улюблене те, чим я займаюся у своєму житті, а все остальне – це… А, до речі, чим ти займаєшся саме в проєкті Superhuman? Ким ти тепер стала для інших таких самих поранених бійців? Не знаю, ким я для них стала, але сподіваюся, що я хоч чимось їм допомагаю в прийнятті себе. І... Ну, друзі, знаєш, як я собі це уявляю? Я хочу підгледіти колись у щілину, та, маленьку, як це відбувається. Ти береш за руку, так, кажеш, все буде добре. Або ти влаштовуєш якийсь такий спаринг з ними. Як ти, по суті, перша людина, яка їх зустрічає, так чи інакше? Як це відбувається? Я не психолог, але я беру каву зі своїми пацієнтами, ми виходимо, ми спілкуємося. Я намагаюся зрозуміти, що є у людини в голові. Я пам'ятаю себе з моменту поранення, як я себе приймала, як це дуже важко. Я бачила людей, які не хочуть зовсім жити. І коли я бачу наших героїв, я намагаюся з ними потрохи-потрохи спілкуватися. І якщо в людини є проблеми, намагаюся їй допомогти, розповісти, що можна жити. Як важко не було б, але можна. Все можливо. Незалежність. День незалежності, ще один світанок, ще однієї незалежності. І що для тебе це? Як ти для себе це формулюєш? Я сподіваюся, що День незалежності для мене – це… Це в майбутньому наша перемога. Я сподіваюся, що наступний ранок ми будемо тут зустрічати вже зі спокійним нашим небом. Русь, а хто для тебе такий от приклад хороброго серця або хоробрих сердець, можливо? Ми сьогодні цьому присвячуємо наш спецефір. От хто так для тебе це? Наші янголи, які нас боронять на передовій. От ти знаєш, навіть зі своїх, до речі, як ти називаєш, пацієнти, колеги, друзі, побратими, так. Ти виділяєш історії, у тебе хтось залишається отак із серії, а от я б так не змогла б, а от я б… Всі історії різні, не можна їх поєднувати, у кожного окрема історія. Коли я дивлюся на людину, я не бачу тільки людину з ампутуванням, я бачу історію. Одразу я розумію, що могла пережити ця людина, але в кожного це індивідуальний досвід. Кожна людина окремо. Русь, я знаю, що це, можливо, галасно і не можна так казати, і зараз ти цього не скажеш прямо, але є якась порада, ти думала для себе в голові, сформулювала одним реченням або двома, як все-таки зробити от перехід такий, та? Від історії, коли ти не знаєш, що далі, і коли тобі здається, що світ зникає, коли ти перестаєш вірити, коли у тебе от все зупиняється, до тої Русь, якою ти є зараз. Як ти в голові собі сформулювала це? Що треба зробити? Я пам'ятаю свій шлях і, напевно, саме головне – це прийняття себе, свого життя, свого шляху. І от після того починається вже якийсь певний успіх. Ти сама з цим впоралась? Ні. Родина, психолог і те, що до мене приходило на моєму етапі до цієї точки. Але бачиш, ти цей шлях пройшла вже частково, і тому ти тепер є величезним прикладом для багатьох інших, що так можна, що це можливо, і що Русь, життя продовжується. От ми тебе зичимо, щоб зараз ти на цій точці була і займалась тим, чим ти вважаєш за потрібне. У тебе попереду велике довге життя, красиве, яскраве, складне, цікаве, ти знаєш. От, і щоб ми, можливо, на якийсь День Незалежності наступний, або через один, або не на День Незалежності, зустрілись і поговорили про сенси, які у тебе в голові з'являються, вже про, можливо, іншу царину якусь. От ти відкрила для себе щось і пішла далі. Тому що, ну, це всіх нас надихає. А поки що просто дякуємо тобі. Величезно. Руся Данілкіна, незламна Руся. Зараз привітання військовим. І після короткої паузи повертаємося. Це спеціальний ефір «1+1 Україна» на День Незалежності.